Друзі, слава Україні! І сьогодні, як може ви знаєте, або не знаєте, Всесвітній день поезії. Я хоч не вважаю себе поетом, але хочу прочитати один свій доволі старий вірш про моє рідне місто, про Харків. І я думаю, що цей вірш, в принципі, це опис багатьох українських міст. Але я буду читати про Харків, а ви можете думати про свої рідні українські міста, які сьогодні потерпають від російської окупації і від російського вторгнення. Не всі окуповані, слава Богу. І окупанти мають повиздихати. Отже, вірш. Це прокопчене місто восени засинає однаково. Трохи смогу заводів і диму від листя підпаленого. Трохи жалю і туги, що усі розуміють не так його. Трохи спогадів, стонів і сліз, наче б звіра пораненого. Жодних в небі зірок, лише ліхтарі у калюжах. Позачинені вікна від криків загулів та хтивості. Зрозуміти це місто у всіх щось виходить не дуже. Щоб любити це місто, не вистачить Божої милості. Слава всім захисникам Харкова. Слава всім захисникам України. Слава героям, слава Україні. Україна переможе.